Сьогодні 15 українців, які отримали поранення на сході України, вирушають до австралійського Сіднею на ігри нескорених. У складі національної збірної і чернігівець Олександр Гавриленко. 8 років служби у поліції і 4 ротації на схід. Взимку 2015-го Олександр отримав мінно-осколкове поранення в селищі міського типу Чернухине Луганської області. На іграх нескорених він виступатиме у дисципліні пауерліфтинг. Наскільки спортсмени готові до міжнародних змагань – дивіться далі. Інвалідність – це не вирок. Життя може продовжуватись, і ми своїм прикладом таких хлопців, як і у нас в команді, як і в минулому році Вадим Свериденко, 4 ампутації, не сидить вдома, не сумує, а приходить в спортзал, тренується, змагається і перемагає. Готові до перемоги, до змагань. Прямо так налаштовані? Налаштовані. Налаштована вся команда. Звісно, у кожного є ціль виступити гідно, гідно представити свою країну. Раніше займався, але так, як кажуть, качався. Зараз це робота трішки інша. Ми працюємо по іншій схемі пауерліфтингу. Вже по схемі пауерліфтингу. Не просто займатися в залі, там, наращувати мишці, але треба ще наращувати силу. Ігри нескорених в австралійському Сіднеї проходитимуть з 20 по 27 жовтня.